Гучно було і в тимчасово окупованому Криму. Сімферополь, Джанкой, Євпаторія, Новофедорівка. Нічна повітряна тривога. Да, безпілотник тут. Он прям, он тут летит. Я не понимаю, где он. Ой. Безпілотники залетіли на територію Криму. Вибухи чули у різних районах півострова. У Міннападу РФ стверджують, збили 19 дронів. А зі слів місцевих, це наймасовіша атака БПЛА.